8:30 на годиннику. В ефірі інформаційний випуск від бюро новин. У студії Вадим Панафідін. Вітаю вас. У Луцьку трапилося ДТП із травмованими на вулиці Данила Галицького, розповідає речниця патрульної поліції Волині Ольга Бозолук. Вона каже, водій 1962 року, керуючи «Сітроеном», здійснив наїзд на пішоходів, які переходили дорогу у встановленому місці. Ольга Бозолук розповіла, постраждалих забрала швидка медична допомога, водій був тверезим. Учаснику АТО, який 27 жовтня у Звірівському лісництві ударом ножа в горло вбив жінку, повідомили про підозру, розповіла речниця прокуратури області Наталія Морхевич. Наступних 30 діб він проведе під вартою. Луцький міськрайонний суд обрав 45-річному мешканцю Луцька, який 27 жовтня цього року убив жінку свою однолітку. Запобіжний захід у виді тримання під вартою. Як відомо волинянам, це трапилося на території Звірівського лісництва у Ківерцівському районі. Під час сварки чоловік застромив ножа жінці у шию і вона померла на місці події. Чоловіка було затримано, повідомлено про підозру у вчиненні умисного вбивства. По вулиці Бандиляні 3А у підвалі 3-го під'їзду 5-й рік стоїть вода. Останніх 3 тижні її по коліно, розповів мешканець будинку Андрій Мельничук. Люди звертались в ЖКП 8 днів тому. Від комунальників відповіді не отримали, каже чоловік. Детальніше у відео. Вода постійно стоїть і дуже висока вологість йде по самому під'їзду. Мусимо завжди жити, скажімо так, з відкритими дверима в під'їзд. Тобто, що є домофон, що немає, заходьте, виходьте, будь ласка, хто хоче. Просто зараз, ну, я рахую, що основна треба проаналізувати ситуацію, дізнатися, чому саме в нас стоїть та вода, чи її викачує. Тобто, скільки вона стояла, я ні разу не бачив за стільки років, щоб її хтось викачував. Просто приходять, ремонтують ті труби частково, а вода стоїть, сама по собі випаровується. Тобто ви самі розумієте, якої площі підвали, скільки треба часу, щоб ця вода випарувалася. Сирість, неприємний запах та небезпека для здоров'я. Такі незручності терплять кілька років мешканці будинку, розповіла Валентина Фалдіна. Жінка каже, що готова переїхати, оскільки втомилась від таких комунальних умов. Із підвала тече оці всі фекалії, і мені воняє аж туди до 4-го і вище. І ми мусимо відкривати вікна, щоб провітрити. Оце холодно, отоплення, йде холод в квартиру. Іде. І ми мусимо відкривати, щоб нам не воняло. То я не знаю, як мені жити, бо я думаю продавати квартиру вже, напевно, в цьому будинку, переїжджати, бо вже невиносимо жити тут. Протягом 8 днів у другому ЖКП на заявку, яку писали мешканці будинку, не реагували, розповідає Марина Котельчук. Нині, коли жінка прийшла зі знімальною групою, головний інженер Ольга Дворська сказала, що ремонтні роботи запланували на сьогодні. На сьогоднішній день у нас ця заявочка є на відкачування води. Сьогодні ми будемо відкачувати воду на Станіславського 50 і на Бендиляні 3А. Скільки підтоплених будинків в обласному центрі, як вирішує це питання головний комунальник Луцька Юрій Крась, розповімо у наступних випусках новин. І до спортивних тем. 15 учасників української команди Ігор Нескорених повернулися в Україну. З Австралії вони привезли 20 медалей. Зустрічали спортсменів в аеропорту. Плакати, прапори. Так в аеропорту Бориспіль зустрічають українську збірну, яка представляла країну на іграх Нескорених в австралійському Сіднеї. Привітати спортсменів приїхали їхні рідні. Ми взагалі вже давно його бачили, бо він з Харкова їхав сюди і на тренування, на все. А ми з Володимир-Волинського району на Волині, то приїхали сюди зустріти сина і якусь хвилинку хоча б його тут побачити, передати свої привітання, побажання. І взагалі хоча б його побачити, обняти свого сина. Сина обіймають, щойно він виходить у зал. Василю Мальченко Україні приніс золоту медаль у бігу на 400 метрів. Чекали на сина і батьки Богдана Оксентюка. Богдан розповідає, підтримка допомагала під час змагань. Приємно, задоволення. Тобто це взагалі класно, коли ти приїжджаєш, тебе чекаєш. Ми так само прилетіли в діаспору, в Австралію нас там діаспора зустріла.
наче в Україні теж караває, багато людей так само прилетіли сюди, тобто людей ще в три рази більше. Враженнями ділиться і єдина в українській збірні неспорених жінка – Майя Москвич. Вона теж здобула золото, одне за індивідуальну стрільбу з лука, ще одне у складі команди. Розповідає, вперше взяла лук до рук на тренуваннях навесні цього року. Я не знала, чи в мене це вдасться, але я пішла в АПАУ. Я взяла і спробувала те, що я хотіла робити по-справжньому. Зараз я можу казати, що це реально. Капітан збірної Сергій Ільницький спершу фотографується зі своїми рідними. Відпочивати після змагань не збирається, планує одразу повернутися до роботи. Війна триває, хочу нагадати. Тому я приступлю до своїх обов'язків. Я начальник штабу Української добровольчої армії. Це єдиний чисельний добровольчий підрозділ, який бере участь зараз в операції об'єднаних сил. Менш ніж за годину церемонія зустрічі завершилася. Учасники української збірної роз'їхалися до різних міст України. Із собою повезли і нагороди. Це 20 медалей. Ігри нескорених, змагання для поранених ветеранів та військовослужбовців. Українці вдруге беруть у них участь. Луцьким спортсменам, які війшли в збірну команду України з козацького двобою, вручили спортивні комплекти олімпійської збірної. Нині, каже голова Волинської федерації козацького двобою Олександр Кулаков, спортсмени виходять на фінішну пряму тренувань. Наступного тижня будуть представляти честь держави в Польщі на Кубку Європи з ММА та козацького двобою. Це вся інформація. По наступні випуски дивіться о 13:30. Побачимося.